Чи може російська армія найближчим часом почати контрнаступ на півдні України? Чи має вона достатньо сил для атаки на Миколаїв і Запоріжжя? І чи втримає Херсон? Що відомо про підготовку Збройних сил України до своїх контрнаступальних дій у Південному регіоні? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія перегруповує свої війська на Запорізькому напрямку і підсилює угруповання в напрямку Кривого Рогу. Про це 1 серпня повідомили в Генеральному штабі Міністерства оборони України. У відомстві зазначили, що російські військові обстрілювали зі ствольної реактивної артилерії і танків райони Миролюбівки, Нововознесенського, Високопілля, Миколаєва і ще понад 25 населених пунктів. Крім того, радник голови Офісу президента України Олексій Арестович в ефірі програми «Фейгін Лайв» розповів, що російські війська стягнули на південь України понад 30 батальйонно-тактичних груп. Таким чином, за словами Арестовича, окупанти готуються проводити наступ на Кривий Ріг і Миколаїв. Радник голови Офісу президента зазначив, що російські військові отримали завдання бути повністю готовими до наступу до 6 серпня. Однак він невисоко оцінив якість військ, що стягнули росіяни. Штати батальйонно-тактичних груп неповні, забезпечення слабке, та й солдати ненавчені і демотивовані. Тому жителям Миколаєва і Кривого Рогу не варто хвилюватися, сказав Олексій Арестович. Я хочу сразу предупредить тех граждан, жителей Кривого Рога и Николаева, которые приготовились падать в обморок, что можете особо не бояться, ничего у них не получится. Степень боевой готовности этих войск вызывает у меня, после ознакомления с ней, состояние между здоровым скепсисом и ехидным подхихикиванием, потому что ну, они, мягко говоря, не очень боеготовы. Дутые штаты, не хватает людей, морально-психологическое, техническое состояние оставляет желать, мягко говоря, лучшего. Британська розвідка, в свою чергу, 1 серпня повідомила, що Росія, ймовірно, вирішила змінити план наступу на Донбасі, який у неї був із квітня, на утримання частини південного регіону України. У повідомленні сказано, що Росія почала виводити значну кількість своїх сил із північного спрямування на Донбасі, на південь України. У британській розвідці вважають, що, ймовірно, російські військові визначили Запорізький напрям як вразливу ділянку лінії фронту, яку потрібно посилити. Військовий експерт Михайло Жирогов розповів, що на південному напрямку поки що немає великих боїв, але є ознаки того, що російська армія готується воювати за Херсонщину. Ну, потрібно розуміти, що ситуація там змінюється буквально кожного часу. А зараз там є локальні операції, принаймні на трьох напрямках, де має українська армія наступати або так звати прощупувати оборону противника, але активних бойових дій масованих, ну рівня там я не знаю, батальйонно-тактичної групи там зараз немає. Росіяни зі свого боку вони укріплюють фортифікаційні споруди, вони підтягують сили та засоби з Донецького напрямку, і вони готуються ну воювати за Херсонщину. Навіть дехто говорить про те, що вони готують власний наступ. Але, наприклад, я таких маркерів на сьогодні не бачу. Зазначимо, що 11 липня міністр оборони України Олексій Резніков заявив в інтерв'ю «Британський Таймс», що президент Володимир Зеленський доручив підготувати план операції щодо повернення південних територій України. Військовий експерт Михайло Жирохов зазначив, що ні влада, ні військові зазвичай не попереджають публічно про підготовку контрнаступальних дій. Знаєте що, у мене є така думка, що про наступ саме на Херсонському напрямку – це такий собі м'який вкид зі сторони нашої влади і військових. Тому що ніколи ще в військовій історії не було б такого, що про контрнаступи заявляли публічно за 2-3 тижні або навіть за місяці від його початку. Завжди наступ, одна із складових наступу, це те, що це дуже для противника це сюрприз, скажімо так.
І тому і це один із складових успіхів наступу, що противник не знає, де саме концентруються сили і де саме буде наступ. А у нас вже, я не знаю, ну 2 місяці говорять про те, що ось буде на Херсонському напрямку наступ. Але я повинен теж сказати, що багато військових, принаймні у ЗМІ, у відкритих, вони говорять досить опукло, вони говорять на півдні. Але всі чомусь думають, що це може південь у нас досить великий і не обов'язково цей наступ планується, наприклад, на Херсонщині. Є ще декілька моментів, і для російських генералів, для росіян це очевидно, що можливості України для наступу, ну там не тільки на Херсонщині, є і інші напрямки. На думку Михайла Жирохова, Росія ще не відмовилася від плану захоплення усього півдня України, включно з Миколаєвом і Одесою. Миколаїв в загрозі з початку військової, широкомасштабної військової операції. План, перший план – це був наступ на Миколаїв по суші і висадка морського десанту в Одесі, ну або біля Одеси. Ці плани росіян, вони на сьогодні не змінились, і їм вкрай потрібно взяти під контроль Одесу, їм вкрай потрібно вийти до окупованого Придністров'я для того, щоб зробити, по-перше, боляче України економічне. Це фактично зараз єдиний порт у нас в руках остався. І, по-друге, вирішити власні геостратегічні завдання. Це з'єднання Придністров'я, яке не має спільного кордону з Росією і тільки так може бути приєднана до Росії і мати якусь логістичну підтримку. Подальший розвиток подій на півдні залежить від того, чи зможе російська армія накопичити достатньо ресурсів для проведення свого наступу, каже експерт. Наступ – це не тільки танки, піхота, артилерія, але по більшості це логістика. Це і кількість снарядів, кількість патронів, кількість цього, що завезено. І з цим зараз у росіян, очевидно, проблеми, тому що отримання Україною хаймарсів і М270, воно дуже негативно сказалось на російських силах підтримки, на логістиці, і склади, які за останні тижні були розбомблені, вони критично важливі. Зараз росіяни міняють тактику, зараз вмісто одного складу великого вони роблять 4-5 маленьких, невеликих, вони зараз маскуються, зараз, але темпи просто підготовки до наступальної операції просто знизились, але від самої наступальної операції росіяни, на жаль, не відмовилися. Голова Українського центру безпеки і співпраці Сергій Кузан зазначив, російські військові створюють потужні угруповання на окупованих територіях Запорізької і Херсонської областей, що може свідчити про те, що пріоритети Росії дійсно змінюються з Донбасу на південь України. І ось ми зараз ми бачимо, що акцент зміщується якраз на південь, на Запорізький напрямок, на Херсонщину. І бачимо також, що там створюються досить потужні угрупування, поповнюються якраз резервами з території, наприклад, із Білгородської області резерви також були перекинуті на південь. Бачимо, що шляхи комунікації, тобто всі транспортні сполучення, які ведуть, от вони через Крим здійснюють перекидання, бачимо, що перевантажені, тобто росіяни туди заводять свою техніку, живу силу, звичайно, що поповнюють і паливно-мастильними матеріалами, і боєприпасами, тобто усіляко намагаються підсилити своє угрупування там. Бачимо там наявність підрозділів вже чотирьох армій, зокрема і 35-ї армії Східного військового округу. А я нагадаю, що саме ця армія в лютому цього року, вона якраз була на Київщині. Її завданням було, власне, захопити столицю України. І тому для росіян от саме вона є якоюсь
ну, можливо, там головною чи пріоритетною. І по тому, що її розгортають саме на півдні, бачимо, що пріоритети росіян змінюються поступово, і з Донецької області вони поступово зміщуються на Херсонську, тобто на Херсонський, на Запорізький напрямок. Експерт зазначив, що тепер ініціатива на південному напрямку належить саме Збройним силам України. Але російські війська будуть намагатися її перехопити. Там розгорнуті і підрозділи, десантні підрозділи, десантних військ, тобто це саме ті підрозділи, вони з одного боку можуть використовуватися як піхота, звичайно, а з іншого боку, звичайно, що вони призначені для стрімких штурмів. Тобто і по цьому ми бачимо, що росіяни будуть пробувати контратакувати. І також помічені чеченські загони Росгвардії. Тобто бачимо, що там знаходяться підрозділи саме кадирівців, і по перехопленнях, які ми спостерігаємо між самими військовими, які знаходяться на Херсонщині, між ними шириться чутка про те, що кадирівці будуть використовувати як заградотряди. Тобто для того, щоб російський солдат не тікав, і очевидно, що командування воно не покладається саме на російського бійця. Вони розуміють, що в підрозділах Російської Федерації дуже слабка мотивація, по-перше. По-друге, навіть ті підрозділи, які вже знаходились давніше саме на Херсонщині, вони, їхній моральний стан, ну, був дуже на низькому рівні. Нагадаємо, у травні представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скібіцький повідомив, що російські військові готують три лінії оборони на окупованій частині півдня України. Голова Українського центру безпеки і співпраці Сергій Кузан зазначив, що ці три лінії оборони не є особливою перешкодою для просування на південному напрямку Збройних сил України. І по тому, як от ми можемо пригадати, як гучно вони анонсували, як гучно вони будували там три лінії оборони саме на Херсонському напрямку, і скільки вони натягали туди техніки і набудували укріплень. І наші Збройні Сили весь цей час, тиждень за тижнем, фактично нарізали всю цю оборону, тобто знищували їхні і логістичні центри, тобто відрізали їх від забезпечення і поступово просувались вперед. Тобто ці три лінії оборони, вони, звичайно, що не зіграли для росіян в плюс. Їм не вдалося, можна вже констатувати, що їм не вдалося втримати тими лініями оборони, власне кажучи, область. І ось зараз бачимо, що в них є реальні побоювання того, що Херсон заберуть. Втрата Херсона суттєво деморалізує російське командування і суспільство в цілому, вважає експерт. Це стане, звичайно, що ударом набагато більше, ніж втрата острова Зміїний. Тому що, звісно, в таких умовах ні про які вже псевдореферендуми, які росіяни запланували в цьому регіоні саме на осінь, тобто на вересень цього року, вже не мова вже не йтиметься. Це абсолютно поразка і... Ця поразка, вона деморалізує і російське командування, і їхні збройні сили, і загалом усе російське суспільство. Тому що виникне тоді звичайне питання, а за що, власне, тоді ми бились ці 5 місяців? Якщо немає не тільки просувань, а втрачено фактично єдиний такий здобуток, повноцінне місто, яким хвалилася Російська Федерація у цій війні. Народний депутат України, військовослужбовець Роман Костенко ситуацію на Херсонському напрямку назвав складною, але контрольованою. Депутат упевнений, що Росія буде намагатися просуватися на півдні України. Пам'ятав ситуацію, яка була в березні місяці, коли вона була незрозуміла взагалі. Ми не бачили, скільки сил і засобів іде на нас, ми не бачили, які конкретні підрозділи заходять, і тоді і ми відбивалися тим, чим є. Зараз ми вже конкретно ситуацію, хоч і вона є загрозою, ми бачимо, які підрозділи є, ми можемо реагувати на конкретно своїми маневрувати силами і засобами. Тому вона контрольована, але все-таки ми бачимо, що противник підтягує війська і в подальшому
чи це буде, наприклад, в короткостроковій перспективі, чи в довгостроковій, це буде залежати від рішень їх генерального штабу, їх командування, але те, що вони будуть намагатися йти далі на південь, це, я думаю, сумнівів не викликає. Роман Костенко зазначив, що зараз не бачить ознак підготовки Росії контрнаступу на півдні. Пріоритетом для російських військ залишається східний напрямок, вважає депутат. Я думаю, у них, можливо, будуть якісь спроби, але це будуть спроби спробувати, чи досягнуть вони успіху, чи ні. І я не впевнений, що це буде саме сьогодні, 5 чи 6 числа. Я думаю, що вони бачили, що ми готуємося, і під це почали стягувати війська самі для того, щоб в першу чергу утримувати. Для них зараз пріоритет – це саме схід, а частину військ вони сюди перекидають, по-перше, для того, щоб утримати нас. Ну, а чи будуть вони йти далі, чи не будуть, це покаже взагалі обстановка, яка, я думаю, складеться в найближчі декілька днів. Роман Костенко наголосив, що Збройні сили України ще не здійснювали контрнаступ на південному напрямку. Бої з російськими військами зараз ведуться за зайняття кращих позицій у регіоні. У нас не було ще контрнаступу, на жаль. І найближчим часом я, ну, скажімо так, не бачу сили засобів, якими можна його здійснити. Але я зараз кажу не про тактичні якісь рівень, а про саме наступальну операцію, не контрнаступальну, а саме наступальну. Для цього потрібні сили засоби, для цього повинні бути у нас генерали, які все-таки піднімуть війська на наступальну операцію. Це теж, до речі, дуже такий, скажімо, важливе має значення, тому що ми можемо стільки хоче сили засобів накопити, але якщо людей не зможуть підняти в атаку, а це складно робити. Я вам кажу, як військовий, що в обороні багато людей готові сидіти і там відбивати, терпіти в окопах, коли по тобі б'ють артилерію, але піднятися в повний зріст і піти наступати, ну, таких людей дуже мало. Тим більше в такій війні, коли артилерія працює, і це все за гранню можливостей людських, те, що відбувається. Тому потрібні генерали, які зможуть, і командири, які зможуть мотивувати. Зараз це склад. Зазначимо, що місто Миколаїв і область регулярно потерпають через обстріли російських військ. Голова обласної військової адміністрації Віталій Кім 5 серпня повідомив, що з 23 години 5 серпня до 5 ранку 8 серпня у Миколаєві запроваджують комендантську годину. Це означає, що місто буде закрите, пояснив Кім. Чесним людям переживати нечого, беріть тільки з собою документи на всякий случай. Там вигуляти собаку можна, недалеко около дому. Діти во дворі теж можна, просто старайтесь знаходитися вдома. Народний депутат України, військовослужбовець Роман Костенко зазначив, що ситуація у Миколаєві залишається складною, але російські війська навряд чи підуть у наступ на це місто. Скажімо так, ну, Миколаїв ситуація складна, тому що обстрілюють постійно, а ракети прилітають, ну, практично кожного дня, гинуть мирні мешканці, і в цьому є складність, тому що вони намагаються моральний дух людей зламати. Це перше. На рахунок Миколаєва, ну, я не впевнений, що саме противник, якщо піде у наступ, то він буде брати саме Миколаїв. Ну, це з військової точки зору трохи немає сенсу, тому що для них, якщо дивитися на карту на область, простіше обійти його там з півночі, захопити Южну Україну, де є АЕС Южноукраїнська, і взагалі вони завжди говорять про адміністративні кордони. Тому от по Первомайську йти з півночі, де нема великих населених пунктів. А логічно, якщо вони, у них це вийде, то всі населені пункти, такі як Одеса і Миколаїв, залишаться відрізаними. І тоді, ну, не потрібно буде втрачати, наприклад, великі військові з'єднання для того, щоб, ну, як це може бути, втрати, які можуть понести при штурмі міст. Тому я думаю, що вони будуть обходити, і ми це розуміємо, і для того у нас і побудовані лінії оборони. Аналітик розслідувальної організації Conflict Intelligence Team Кирило Михайлов розповів, що поки не бачить підготовки до потужного наступу з боку російської армії ані на Херсонському, ані на Запорізькому напрямках. Але російські військові поступово перекидають саме у південні регіони України значне угруповання, яке називається «Схід», і в якому нараховується 4 російські армії.
Але треба знов-таки пам'ятати, що вони, як і всі російські війська, понесли дуже великі втрати останніми місяцями. І в деяких, наприклад, батальйонах навіть немає піхоти, а залишились тільки якісь тилові частини, зв'язок, матеріально-технічне забезпечення тощо. Тож, насправді, ми не знаємо, наскільки потужними є ці війська. Також треба зазначити, що на даний момент, на цей момент на Херсонський напрямок, вже саме на правий берег, перекинути тільки сили повітряно-десантних військ Російської Федерації. На нашу думку, ці війська вони мали б якось укріпити той фронт, який російські війська зараз там тримають. Тому що їх там залишалось дуже невелика кількість, і фронт, який тягнеться майже, якщо не помиляюсь, на 200 кілометрів, для того, щоб його якось утримувати, їм потрібне підкріплення, яке вони наразі насилають. Можливий наступ російських військ на Миколаїв чи Кривий Ріг експерт назвав безглуздою ідеєю. Такий російський наступ, він в нас є дуже великі сумніви, що він буде якимось успішним, і навіть якщо буде, то єдине, що їм може теоретично вдатися, це якось відвинути український фронт до Миколаєва або до Кривого Ріга. Але ніяким чином не взяти жодне з цих міст. А з іншого боку, навіть таке просування, воно не забезпечить безпеку російських тилів, тому що ракети «Хаймерс» вони б'ють дуже-дуже далеко. Звісно, що навіть, наприклад, поза Миколаєва вони можуть далі завдавати ударів по саме російським шляхам постачання, тому таку проблему вони не зможуть вирішити подібним наступом. Кирило Михайлов зазначив, що російським військам краще було б відійти з правобережної частини Херсонщини. Але вони не можуть цього зробити через політичні цілі російської влади, каже експерт. Російська проблема Херсонського напрямку полягає в тому, що всі взагалі теорії військового мистецтва, оперативного мистецтва кажуть про те, що росіянам, які знаходяться на Херсонщині в вкрай невигідній позиції, дуже-дуже краще було б відвести свої війська взагалі з правого берегу і тримати оборону по Дніпру. І це дозволило б звільнити деякі підрозділи, які могли б бути застосовані, наприклад, в наступі на Донбас або на Запоріжжя. Але те, що російська пропаганда зробила з Херсоном та Запорізькою областю, це була їх ледь не єдина якась довгострокова перемога на початковому етапі війни. На думку дослідника, наступ російських військ на Запоріжжя міг би створити загрозу для постачання українських військ. Крім того, Росія може бути зацікавленою в захопленні цього міста з політичної точки зору. Але сил російської армії для виконання цієї мети на сьогодні недостатньо, вважає Кирило Михайлов. Якщо росіяни хочуть анексувати не тільки Херсонщину, але й Запорізьку область, то яка ж це Запорізька область без Запоріжжя? Тому що місто Запоріжжя, звісно ж, є основою економіки, населення і так далі, саме Запорізької області. Тому що якщо росіяни хочуть забрати собі якийсь повноцінний регіон, то від Запоріжжя це неможливо. З іншого боку, я не вважаю, знов-таки, що ті сили, які у росіян на даний момент є в наявності, можуть
якось серйозно претендувати не саме на захоплення Запоріжжя. Да, теоретично на вихід там какого-то Запоріжжя, так. Але ми ж бачили, скільки росіянам було потрібно на взять міст, які були в оточенні, які були набагато ближче до російського кордону, які були на початку війни, коли у росіян було набагато більше сил. Тож, якщо їм було потрібно місяць чи навіть більше там на Северодонецьк, декілька місяців на Маріуполь, ми не бачимо, щоб вони могли якось швидко захопити Запоріжжя. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової та цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи та лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини при Азов'я. Тримаємося. Ви слухали новини при Азов'я.